Усім привіт! Мій сусід Олександр Миколаївич дзвонить, давай поїхали, поперебиваємо, понапилювали там електрики, ще літом під проводами. Гілок кучі лежать, давай поїхали, бо ще хтось прийде, забере, десь на мусор вивезуть. Сьогодні у нас таке буде відео по заготовці дров. Сьогодні будемо заготовляти Олександру Миколаївичу, моєму сусіду. Оце зараз, коли там біля нуля. Дуже хорошо такими, ну він перебиває цей арпал на такі кусочки там сантиметрів, ну різні там 5-10 сантиметрів. І саняк топе, ну у нього грубка, плита, насипав, він його грубо натоплює, тепло наганяє і по цій температурі воно майже там на півдня хватає. Два рази протопив і красота. Майже безплатно, ну не рахуючи соляру, там скільки він спалить той трактор, я не знаю. У тому році йому дуже сподобалося, каже, поїхали, позабираємо на ці всі сухі зараз, ну чого його не забрати, як воно валяється і так далі. Пару слів про цей подрівнювач розкажу, як він, що він. Він у мене вже рік. От. Де тримаю я його так в гаражі, в мене тут в куточку він стоїть, щоб не під відкритим небом, тому що річ класна, якісна, і знаєте, такі речі хочеться берегти, щоб воно було то таке красиве, класне. І значить, в тому році ми по заготівлі дров, оцих подрібнених, спалили по солярі десь літрів 30, можливо, навіть 40. Тобто перебивали ми все, що тільки можна було, де воно, що валялося, сухе. Сухе він 50 мм бере без питань, ну цей трактор. Якби трактор більший, то я там думаю і 60, і 70 воно потягнуло. Ну а так як трактор 24 сили, то ну так от. А сире, скільки, Саня? Сантиметрів, мабуть, 7-8, да? Пролітало. Тобто так, особливо той клинок, що ми його там підчищаємо, підбираємо, він там не встигає рости. Питань по ньому зовсім немає. До речі, планую підключити цей провод. Це провод аварійної зупинки. Тут же ж є такий речаг, який нажимаєш, там кнопочка включається і замикаються контакти. Так як я зробив у тракторі вже електронну цю глушилку, то можна його підключити і трактор глушити прямо біля арпала, біля цього. Значить що, підключаємо і поїхали, покажемо, як воно виходить. Правда, будемо набивати його опять-таки без сіток, перебивати. То що, ну скажімо так, Саня своїми прицепами, з тими мотоблок, поїзд такий, мотоблок. Ти з двома будеш прицепами сьогодні? Так. Ну, два прицепи і в прицеп тільки або відрами тими великими каструлями чотирьохвідерними, або сітками цими, не знаєте, що на дві ручки. Бачив, у хлопців там взагалі зараз йдуть моделі, отут воно якось відщипається, оці дві штуки, що сітка. І тут такий просто виход, можна прицепом туди під'їжджати. Ну, в мене такого немає. От, а розбирати його тут 10 болтів відкручувати довго буде. В общем, будемо так, як ми раніше його робили, так ми його і зробимо. В общем, давайте під'їжджаємо, підключаємо. І погнали. Ти зо мною? Давай. Самий головний помічник. Заводь. Добре, що трактор невеликий, можна трохи його покатати. Ну, я спочатку кардан чіпляю. О, з одної сторони він там прикручений, по-моєму, на двох болтах. Да. Він там не роз'ємний. Ну, треба болти відкручувати, щоб зняти. А з другої сторони защілка. Кардан тоді. Тяги і верхній цей гідроциліндр.
приїхали ми на місце, зараз покажу, який тут фронт роботи. Олександр Миколаївич сьогодні в нас і за тракториста, і зараз поїде і мотоблок свій з прицепами візьме. Я трошки познімав, трошки він познімає. Давайте покажемо, що тут у нас виходить перебивати. Ну, ось о, лінія електропередач, ЛЕП зверху. І під нею тут такі кучі, і там за углом, і тут ось давайте покажемо. Дивіться. Ну, клен. Але, як не крути, воно горить і тепло дає. І тут ось, дивіться, скільки цих кучі які. Аж туди до угла, під проводами, і оттуда, і за углом. Ну, в общем, тут роботи. Так, ну і зараз Олександр Миколаївич пішов по мотоблок. Давай, все. Да. Зараз приїде своїм діліжансом. Я нічого не знаю, підганяю, відключаю чи відкриваю, включаю і перебиваю. Я буду з камерою. Що на мене так дивишся? Відкриваємо. Так. Ти казав ящик. Та не туди в ящик, сюди в ящик у цей. Туди не треба. Хоча там такі ножі, мабуть, щось плінта перерубить. Так, пилки там немає, бо я туди колись пилку ложив, перевозив. А ну відкрий, Сан, зараз ножі подивимося. Давай. О, давай ще чуть-чуть. Опа, там взагалі зазору немає. Ну, отаке виходить. Трошки, звісно, сирувате. Ну, нормально. Щось підмерзне, вимерзне. Якось, якщо вплету, то сухенького спочатку, а потім оцим зверху, і воно буде економія. Та скільки ми тут? Яка куча? Я не знаю. Ну, 10 хвилин.
Ну що у нас виходить? Раз, оце два, і оце третє. Половину ми тут перебили. І два прицепчики повні. Олександр Миколаївич зараз перекурить, подвезе його додому, вигрузить, передихнемо і ще трохи попрацюємо. Мотоблокопоїзд. Там ще, кстати, можна одного пасажира взяти. Ну ти ювелір. Ну ті два прицепчики Санькіні получилось по моточасам на тракторі 0,3 моточаса. Нагадаю, що ми проводили заміри при Оранці, скільки він бере соляри, то получилось у нас на один моточас 1 літр 92 чи щось таке, літр 92, ну грубо говоря, 2 літри, це він в нагрузці з плугом в одну сторону оремо, назад вертаємося в холосту, човниковим, так сказати, способом. А тут я даю 1700 обертів, абсолютно без нагрузки він, я думаю, там ще менший в нього розход на час. Так що я вам скажу, що якщо таке лежить, воно нікому не треба, його вирізають і вивозять на мусорку, то чого ж його не забрати, не перебити, спалить якісь там 2-3, хай навіть 5 літр соляри, 250 гривень, але ж ну, ти будеш тут топити, я думаю, у Сані там хатка невеличка, в плиту підкидати. Одне, що я йому планував ще зробити, ось сюди, отут вал, виходить, відвома він отут стоїть. Це вже тут два вали, ті, що з великими шестернями, на яких ножі прикручені. От. А цей нижній, цей, що відвома, приводний вал, так сказати, я сюди планував якось зробити таку добавку і прикрутити маховик. Все-таки, коли попадаються товсті, особливо сухі, то муфта на кардані оця буксує. Отака тут муфта стоїть. І ну, я її так відрегулював, щоб максимально там щеплення було в неї. То вона буксує, якщо до трактора не підійти і вовремя не вижати щеплення, то він ну, заглохне. Ну, хоча приблизно на око ми вже знаємо, які він бере. І стараємось великі дуже туди не пихати. Великі пилкою розпилюємо і забираємо. А ти куди? А, ти там розвернешся? Ну, давай. Це він, щоб з грузом там не розвертатися, щоб загрузитися і прямою наводкою додому. А чого у тебе дим йде? Із шапки. Непонятно. Жорко, ти ж його муса. Вроді тут кури, а там дим зверху йде. Це ти поки вигрузив. Так, згорнув бігом. Поняв. У тебе ж один самосвал. А, обидва самосвали? Так. Да. Іменно туди, де я висипаю, треба один прицеп очіпати, бо так не вкручусь і зайду. Коротше, нанотехнології. Короче, трохи застряло тут. Значить, зараз треба вам за кардан треба відкрутити трохи.
Нічого. Ось тут скусило, а тут стало. Тут почало кусати, а це вперлося, там не пройшло. І заклинило. Ось таке, в руку. Вийшло. Миколаїв поїхав другу ходку відвозити, і тут ще останеться ще на раз, та й хватить, то що, трохи радіатор кипить у голові. Ну, а я тим часом підключив зарядне до трактора, запалювання включено, отакі от, до камери. Один акумулятор вже зарядився, зеленим світиться, міняємо на другий. Все, зарядка пішла. Ну і по моточасам у нас виходить 0,9 моточаса. Це 4 прицепи. Чусь оці два, оці, що тільки що він одвіз, довго рубали, бо воно таке закручене, там рубати треба було сокирою, там ще щось, і так воно то трошки час затягнувся. Ну і в підсумку, я думаю, десь півтора моточаса, тобто 3 літри палива піде. 6 прицепів, 150 гривень стоїть, щоб їх перебити. Так, чую, Саня завівся, вже їде. В принципі, на цьому все. Правда, ми ще трошки тут попрацюємо. Ну, а ви пишіть ваші коментарі, ставте ваші пальці. До нових зустрічей. Пока-пока. Побачимось.